після оприлюднення результатів, у нас вже напрацьовується низка законодавчих ініціатив, тобто після, я думаю, що будуть сформовані робочі групи, і по цим результатам будемо рухатись далі. Одне з питань, треба навіть робочі групи сформувати, треба просто винести в зал на друге читання 300 депутатів. Ну, це взагалі навіть... В першому читанні вже було. Воно прийнято, є висновок Конституційного суду про конституційність, і можна ще один провести комітет, якщо не було, і далі вносити в зал на друге читання, і подивимося, на як депутати народні будуть волю народу. Ну, що стосується, наприклад, питання медичного канабісу, да, застосування при виробництві лікарських засобів, то робоча група вже створена і працюють, напрацьовують над законопроектом, який це може дозволити. Там є два принципових підходу. Перший – це дозволити імпорт вже готових препаратів, які використовуються в медичній сфері. Да, в нас є ж там декілька, і подивитись, як це працює, як це допомагає онкохворим, там людям з хворобою Альцгеймера і таке інше, а потім вже другим шляхом робити так зване імпортозаміщення. Да? Ну, тобто, отакі є зараз напрацювання, але чи не точно, тобто робоча група працює, і ми потім додатково будемо повідомляти, яким чином рухається цей процес. Дякую. П'ятий панель, будь ласка.